Шановні друзі, ну, як кажуть, не все так добре. З перцями потерпіла фіаско. Ось, ну ось, там один є, там один, бачите, я повикидала. Тут перчик висить. Ось, теж висить. Ось тут трошечки є, пару перчин. Ось там десь, о, там десь червоніє. Ось тут уже зняла, тому що черв'ячки, то вже треба. Ага, он там гарненькі, таких два висять. Ось. Ну нічого, будемо робити висновки. Зато подивіться, яка красотень. Базилік. Василюк фіолетовий. Попробуйте чай. Треба буде зробити, я покажу, який він. Прямо такий розовий, гарний, але його треба заварити, а потім додати лимон. І смачний, і дуже гарний. І подивіться, ще хочу показати фасолі мої. Ось, кажу, пізно, нема в мене фасоль. Сестра каже, та посади файний ясь, по-моєму, називається. Посади ще будуть. Ну, то ви знаєте, то і трохи є. Як кажуть, збити оскому, аби не купляти, бо хочеться свого. То трохи є, так що? О! А тут знову понатикувала, подивіться, черіки. Це в мене були на вікні, росли попередні. О, мама мія, подивіться, їх і тут. І там у шпалах насадила, і тут їх навалом. Руки не доходять. Так що не все так погано в нашому домі. Десь є успіхи, десь є. О, красотунчики. Пізно як. Так що всього вам найкращого, гарного настрою. Це головне.